Вбивця Фаріон помер прямо в камері СІЗО. Влада прибрала свідка. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Як повідомляє телеграм-канал «Топор в державі», Зінченко помер прямо в камері до нього. Навіть не допускали лікарів. Зараз ми вам покажемо відео, і ви поймете все. Слухаємо оригінальним голосом. Немає слів. Яке вже дно пробили, що далі вже нікуди. Яка ситуація? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко нагородив усіх причетних до розкриття вбивства Ірини Фаріон. Під нагородами, я маю на увазі грамоти, там медалі, звання, імену, зброю навіть дав. Це все отримали поліцейські, які просто передивилися камери відеоспостереження. Я чесно не розумію, якого біса їх зараз роблять героями, якщо це їхні прямі обов'язки, це їх робота. В той самий час наші хлопці, поліцейські, які на сході не отримують навіть доброго слова. Я знаю, про що я говорю, тому що протягом там більше ніж 2 років ми там пліч-о-пліч, в тому числі і з поліцейськими. Я там був з ними в Вовчанську, Куп'янську, Бахмуті, на евакуаціях. Ми пліч-о-пліч були. І тим, хто був у гарячих точках, їм навіть вихідних людських не дають. У мене питання. Скажіть мені, добрі люди, що коїться? Я розумію, що Львів – це своя там окрема якась держава, да? Це фортеця Львів. Ви не розумієте, що цим ображаєте наших хлопців. Вони, ризикуючи власним життям, кожен день рятують людське життя на рівні з лікарями, військовими. Тому, ну, дитинство в мене було, просто чому я це все, в мене було досить насиченим, і там, в мене теж там свої зальоти були, і проблеми з правоохоронними органами, але це мені не мішає якось об'єктивно підходити до справи і до відношення зараз. Шановні, скажіть, будь ласка, що коїться? Як так можна? Як можна зневажати роботу інших людей? Тим паче вони роблять набагато більше, ніж мають робити. Поясніть мені, скільки ви видали нагород тим героям, які, по суті, просто робили свою роботу? Вони виконували свої прямі обов'язки. Що не так в цій країні? Ну, поясніть мені, люди добрі, я не знаю, як це можна усвідомити та винести, що ж саме я хотів цим всім сказати і яку думку висловити. Ірина Фаріон виступала за розкол україномовних та російськомовних українців. І хто б не казав, це правда. А присвоєння їй звання Героя України – це просто маразм. У всіх його проявленнях. Який хер Клименко дав ці нагороди? За те, що хлопці просто подивилися в камери, ну і що там, виїхало там їх і затримали, да, а-ля вбивцю, знову ж таки, 19 років хлопцю. Люди, ви серйозно, наші хлопці рятують цивільних, 200-х вивозять, 300-х, боронять нашу Україну, ризикуючи, ну, своїм життям кожен день, на це всім насрати. А от коли якусь неоднозначну особу завалили, тих, хто знову ж таки, подивіться просто в екранчики, отримали звання і нагороди. В той час, як наші хлопці бігають під обстрілами кожен день, їм натомість доброго слова не скажуть. В них немає відпусток, навіть вихідних людських немає. Тому, шановні, я щиро не розумію того, що коїться. Хлопці, поліцейські, я вам співчуваю, вам, ну, підтримую, ну, чесно, від душі. Ірина Фаріон померла після замаху, повідомив керівник Львівщини Максим Козицький. Умовознавицю Ірину Фаріон вистрілили у Львові. Вона була у важкому стані у реанімації. У поліції кажуть, що це було навмисне вбивство. Президент Володимир Зеленський засудив напад на Фаріон. Дуже прикро, але попри всі зусилля медиків, врятувати Ірину Фаріон не вдалося, повідомив Козицький. Мер Андрій Садовий написав, що громада Львова висловлює щирі співчуття родині та всім, хто її знав і любив. Поліція вже назвала можливі версії злочину, серед яких і замовне вбивство. У Фаріон стріляли близько 7-ї години біля її будинку. ЗМІ публікували фото з калюжами крові на місці нападу. Стріляли у голову.
У лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова, куди привезли Фаріон, одразу повідомили, що вона перебувала у реанімації у важкому стані. До нас поступила пацієнтка Ірина Фаріон у критичному стані з ознаками відкритого проникаючого поранення голови. Стан критичний. Глибока мозкова кома. Штучна вентиляція легень. Станом на зараз проведена операція первинної хірургічної обробки рани голови. Ми продовжуємо боротись за її життя. Йшлося у вечірній заяві лікарні. За півгодини стало відомо про смерть. Серце пацієнтки не витримало, медицина виявилась безсилою, заявили у лікарні. Телеграм-канали повідомляють, що, за словами очевидців, стріляв чоловік приблизно 20 років. Коли Фаріон вийшла з будівлі, він підбіг і вистрелив їй в голову, йдеться у повідомленнях. Дехто зі свідків твердить, що зловмисника нібито бачили у дворі протягом останніх кількох тижнів. Депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич написав у соцмережах, що стрільця бачили сусіди. Він був у рукавичках і зброя була без глушника. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!